Так, продовжую свій експеримент в аномальну спеку. Я не притіняв деякі відсіки, щоб побачити, що буде в такому разі, коли вода перегрівається в ячейках, в комірках. Там, де це відбувається, водорості зупинили вегетацію, перейшли в режим виживання. І в цьому режимі теж є електролітична дисоціація. І що вона нам показує? Ось що вона нам показує, 700. Щось таке показує. Тобто працюють рощі, коли немає фотосинтезу, тому що клітини не виживають. Не можуть функціонувати нормально, вегетація не відбувається. Тобто струм залежить від вегетації. Якщо вона йде, то електрика видає на 2-3 рази більше, як потоку, так і по напругі. Деякі комірки працюють краще водорості, от їх і потрібно розмножувати. А деякі швидко зупиняють свою вегетацію і переходять в режим виживання. Тепер щодо самої технології. Якщо перша комірка видає нам електричний струм, то друга вже його сприймає і може вже працювати як гідроліз. Тобто вже не забирати, а наступні комірки просто будуть, ну скажімо, 10, 9, 6, буде працювати на неї всі інші, і туди струм буде перетікати як на електроліз. Тобто із батарейки при послідовному підключенні у нас комірки переходять, одна з комірок переходить в режим електроліз. От щоб цього запобігти, потрібно зібрати схему. Я тут почав підключати від діоди і таке все інше. Ну, цю схему мені ще так на практиці, тут не в теорії, прийдеться зібрати. І якщо я цю проблему вирішу, тоді це буде працювати в послідовному підключенні, а не в паралелі. В паралелі кожна буде працювати. У нас цікавить підвищення напруги. Тепер вода є розчинником дуже ефективним, і тому тут утворюється слабкий електроліт солі, які я даю для живлення, щоб росту цих клітин водорості. Вони виконують роль слабкого електроліту, тому що концентрація невисока. Завдяки електролітичній дисоціації відбувається, працює так звана гальванічна пара в електроліті. І ну, чим мені подобається, що клітини самі утворюють такі умови, живі клітини, що відбувається деполяризація, тобто іон на провідність розчину, вона зберігається, якщо він живі клітини, а в, припустимо, в якомусь там електроліті, вона буде зупинятися, тому що іони, кількість молекул, що продисоціювало, буде дорівнювати тим, хто що, де не відбулося. І струм закінчиться на цьому. Живі клітини, якби живий депаралізатор, і цей процес продовжується у часі. От що я, чого я хочу досягти. Ця електролітична дисоціація, звісно, відбувається. Але ще підключається до цього і живі клітини. І якщо десь переходить в електроліз, або
Тобто якась камірка починає працювати, як набирати з себе електрику, то відбувається небажаний процес, і я електрики ми не отримаємо. Тому важливо, як електрична схема підключення всіх камірок. І друге, це виключити момент, коли електрична дисоціація буде заважати живим клітинам і вбивати їх. Ось, тобто це кожна комірка працює на слабому електроліті. На слабому електроліті клітини жити будуть. І самі, як хазяєва цієї комірки, будуть розподіляти цю електричну енергію, деполяризувати, тобто, щоб угольний електрод і алюмінієвий отримали свої заряди і не було змішування хаотичного. Тобто те, що нам і потрібно. Вони працюють якби на нас. Ось чого я хочу досягти. То, що гальванічна пара, це дуже примітивно розглядати. Гальванічна пара, вона скрізь є гальванічна пара. Це ж залежить від того, яка концентрація іонів. А при фотосинтезі чомусь вона нарощується в 2-3 рази вище становиться кількість іонів, вільних зарядів. Іонна провідність збільшується, і при цьому клітини спокійно розмножуються і не відбувається їх загибель. Ось що дуже цікаво. Звісно, що мої електроди не є оптимальними, тут багато чого не є оптимальним. Але от на цей час, коли йде випарювання рідини, як бачите, ось солі видно, не працює чиста гальванічна пара, то що солі цих солей дуже мало. Не всі вони розкладаються на іони, ці молекули. До того ж, дуже багато таких речовин, які ще ми, ніхто їх і не знає, працюють дуже ефективно, як електроліти. Не тільки там солі клітини, це як кожна клітина, це як фабрика, завод, який викидують у середовище. Це середовище викидують свої речовини, які її заважають, або які і забирають, які їй потрібні. Тобто йде процес сортировки такої. І мені підказало, що потрібно їм допомагати, тому що той кисень, який тут утворюється, він є баластом. Його треба забирати. І іони кисні оці дуже активні, які утворюються, осідають як на алюмінії, так і на углероді. Звісно, я можу збільшити кількість площу електродів і вбити це все. Це я робив. Все це вбивається дуже швидко. Ну от в чому вся суть процесу, який я хочу настроїти. Зараз я використовую екстремальні умови, спеку для того, щоб вияснити, наскільки, які водорості будуть живучі, які треба розмножуватися, які не треба, що відбувається. Як бачите, коли вони випадають в